Убогий з Києва в тому сенсі, що убогість за доглядом, безкультур'я, непрофесіоналізм. Дивіться, садять які дерева. Ці дерева коштують, я вам скажу, тисячі гривень. За ними не доглядають. За ними практично не доглядають. Так, дивіться, посадили дуб. Якась акція, недавно посадили дуб, полили, і він буде рости. Не буде, я вам скажу. Так само, як оце, дивіться. Тут все посадили, і нічого його немає. Нема догляду, фікція, брехня. Безвідповідальність, отаке. Чорті що, чорті що. Це недавно десь посадив. Може якийсь фанат, може нормальна людина з нормальними бажаннями, але я бажаю, щоб він виріс цей дуб. Він би виріс би, аби за ним був догляд. Привіт, Шарик. Привіт, Шарик. Так. Чесно кажучи, отам наверху зелена архітектура Радянського Союзу набагато вища якістю і краще, ніж українці. От посадили, от що це таке? Бачите, воно пропадає, ніхто не доглядує. Саме головне, що ніхто не доглядує. От рядом Дніпро, рядом вода. Ну що, блядям, не можна полити? Дивіться, висихає, пропадає рябина, горобина. Ну, гарна порода, але ж треба полити. Неміч. Ну, бачите, щось бур'яни сапають. Дивіться, навіть верхівку у ялини вкрали. Це Київ, це Київ. Це не колхоз імені якось там Шмирла Карса, Карла Марса. Це Київ. От я недавно був в Ізмаїлі. І, чесно кажучи, культура Ізмаїла на голову вище за культуру Києва. Київ тільки масштабами. А самої культури від Ізмаїла далеко з задниці. Отаке Київ. Це я йду до Аскольдової могили. Бачите оце дерево? Це старе дерево. Воно саме виросло. Його ніхто не садив. Воно гарне, крепке. І слава Богу, що його ніхто не вирубав. Бо наші придурки вирубають інвазію. Найдуть причину вирубати.